Завтра прийшов. Повтор дивися. Соседа что ли? Казав ему. Здравствуйте. Здравствуйте. Николаев, давай! Хотя не зря приехал. Давай! Так баба заховала его. Дозвольте ознайомити вас із складами граючих сьогодні команд. Футбольний клуб «Суднобудівник Миколаїв». Номер 55 у воротах – Вадим Митроченко. Номер 15 – Швець Сергій. Номер 17 – Горімов Олександр. Номер 14 – Невкритів Андрій. Номер 2 – Мячин Віталій. Номер 13 – Таркановський Константин. Номер 4 – Мінський Владислав. Номер 19 – Швець Богдан. Номер 20 – Долгаренко Олександр. Номер 7 – Носов Ілля. Номер 22 – Андрієвський Микола. Головний тренер – Люкенс Дені Роберт. І на вашої уваги склад футбольного клубу «Інулекс-2» у воротах номер 79 – Дмитро Фастов. Номер 71 – Микита Супко. Номер 6 – Степан Рижук. Номер 2 – Дмитро Сидоренко. Номер 69 – Павло Бесара. Номер 87 – Владислав Росляков. Номер 77 – Євгеній Недмінов. Номер 13 – Олексій Красов. Номер 11 – Валерій Кавірні. Номер 92 – Шишка Владислав. Номер 27 – Віталій Колєсніков. Головний тренер футбольного клубу «Інулекс-2» – Колєсніков Андрій, президент футбольного клубу «Інулекс» – Олександр Поворознюк. Давай, біги! До вашої уваги арбітри сьогоднішнього матчу. Арбітр в полі Буяшов Олег, Дніпро. Асистенти арбітра Говеля Олексій, Кривий Ріг. Кислюк Віталій, Київська область. Четвертий арбітр Федан Денис. Директор-спостерігач матчу Білорус Олександр, Черкаси. Де?
хотіли. О, правильно вже! Молодець. Да. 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 Да.
Давай, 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 давай
А суддя видно фуфло. Таку карточку дав непонятно за що. Все там я. Ні, на що тут ти? Він що? Мішав ударить. Ні, що? Де вони набирають таких ублюдків? Тупорилих. Один!
Ну, что за интрига? Ну, что за интрига?
ребятки, вперед, вперед. Стоп. Левая дома. Карточка, да. А ты можно? Я, ну що ти ще оправдуєшся? Рукою сходив, чуть футболку не здеш, я оправдуєшся. За вітром, давай, нагружай. Крути, крути, сину. Кожа! Подавай!
заберіть ти. Рука! А тоді зашли до того, що не подняли. Давай, давай! Дякую.
Давай, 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 давай
Наперед, во втором тайме не будет такого. Все время.
один удар. І один момент, я зразу сказав, так. Ці ж не Курво!
Да не ты шо, не Да, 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 да
тобі накину просто на голову, та не считай. Братан, так. Так, якщо ти накину. Ізьо, щоб братан давав руками. Ні, просто накину. Так. Да,
Заміна в складі футбольного клубу «Суднобудівник». Замість 22 номера Андрієвського Миколи на поле виходить номер 3 Олександр Медведєв. Ілгулець!
номер 77. Немтінов Євген! Відбулася заміна в складі футбольного клубу «Інгулайфа». Замість 13-го номера Олексія Красова на поле вийшов 24-й номер Руслан Красов. Руки в карман! Ну, значит,
Не успел на оттуда.
Влад, молодец! Хорошо ты играл! Футбольного клубу «Інгулець 2». Замість 87-го номера Владислава Ростякова на поле вийшов номер 17-й Владислав Омельченко. Ну,
Я не бачу.
І поворота. Thank you.
Ну, лежал, давай! Слава Україні!
Николаєв, давай. Давай, 3-1. Дубок уже дивиться. Потрібна дикиня! Яку гати за час? Так, прощайте! Рудько! Поворота! Я